Взагалі ж загострення в Азовському морі почалося ще навесні і поступово набирало обертів. За півроку росіяни вже більш ніж 700 разів зупиняли для так званих додаткових перевірок кораблі, які прямували до або з українських портів. Також суднам доводиться чекати днями, поки росіяни дозволять прохід через Керченську протоку. Були випадки, коли кораблі стояли більше тижня. Отже, про азовську блокаду та її кульмінацію – обстріл і захоплення українських кораблів Руслан Смищук докладно. Зажимай, давай, молодець. Дави його справа. Дави справа. Це відео морського бою на Азові, приправлене нецензурною російською лайкою, облетіло всю Україну. І найцинічніше, що оприлюднили їх самі нападники, моряки з російського прикордонного корабля «Дон». Ось на цих кадрах чітко видно, як вони йдуть на таран українського рейдового буксиру «Яни Капу». Давай! Давай! А вся історія почалася о 7-й ранку у неділю 25 листопада, коли три українських судна – буксир «Яни Капу» і бронекатери «Бердянськ» та «Нікополь» йшли з Одеського порту в Маріупольський. Причому про свій маршрут моряки повідомили заздалегідь. Та в районі Керченської протоки їх зустріли чотири російських кораблі – «Соболь», «Дон», «Мангуст» і «Суздалець». «Дон» пішов на таран. На допомогу українцям з Бердянська вийшли два артсудна «Гюрза». Росіяни перекрили танкером прохід через протоку. Таке холодне протистояння тривало до вечора. Українці чекали дозволу на вихід з Керченської протоки, оточені 8 ворожими кораблями. О 20-й годині спробували пройти самі. Росіяни почали переслідування та відкрили вогонь. На ураження. По катеру «Бердянськ» стріляв «Ізумруд», а напередодні СБУ оприлюднило докази, що по наших кораблях російська авіація випустила дві некеровані ракети. Ось фрагменти переговорів їхніх пілотів. Підкажіть координати цілі. 22-509. Роботу виконав з двома практичними. Прийняв. Далі діалог з іншим екіпажем. Потім підрахунок уже випущених ракет. Скажіть, розход карандашей у вас? У 47-го не було, у 49-го – 2. У всіх перемовинах чітко вказується на використання двох карандашей. Це мова йде про неуправляємої ракети. Російське військове керівництво свідомо віддавало наказ на застосування зброї проти українських кораблів. У результаті всі три українські кораблі захоплені. Ось вони пришвартовані на причалі військової частини у Керчі, а наші моряки – у полоні. Росія вже 5-й рік веде гібридну війну проти нашої держави. Але нападом на українські військові катери вона перейшла до нового етапу агресії. Ніхто вже тепер не скаже, їх там нет. Ніхто не камуфлюється в зелених гуманоїдів чи ополченців. Це зухвала і відверта участь регулярних підрозділів Російської Федерації. Росія у звичайній манері перекидає вину на Україну, звинувачуючи наших моряків у провокації. А в Україні у відповідь на цинічну та зухвалу атаку запровадили воєнний стан. Російська штурмова авіація прикриває висадку морського десанта під Маріуполем. Це легенда навчань протиповітряних військ. Та якщо вторгнення почнеться, швидше за все, ворог діятиме саме так. Тож наші війська на Донбасі у повній бойовій готовності. Зараз росіяни стягнули до кордону навколо Донбасу величезну кількість військ та техніки. Понад 250 танків, більше сотні літаків і вертольотів. Наші вояки розуміють, з такою силою супротивник може прорвати протиповітряну оборону. Проте це йому дорого коштуватиме завдяки українським контрзаходам та щільності ППО. Вона спроможна нанести таке знищення засобів повітряного нападу Російської Федерації, після якої ними буде відмовлено від застосування своїх літаків.
І хоча воєнний стан тут, у прифронтовому Приазов'ї, де-факто з 2014 року, цього тижня, щоправда, ситуація більш напружена. По всій лінії розмежування контрольні пункти працюють, але у посиленому режимі. Чимало людей на українську територію не пустили. Прикордонники перевіряють кожну машину, прискіпливіше вивчають документи. Самі озброєні навіть гранатометами. А от Азовська акваторія зараз фактично заблокована Росією. Причому нахабні сусіди почали не зараз, а набагато раніше. Чинили перешкоди вільному судноплавству з травня. І відтоді зафіксовано більше 700 таких випадків. 110 суден зупиняли для огляду прямо в морі. 316 затримувалися на довгий термін перед входом в Азовське море. Ще майже стільки ж на виході. Грошовий еквівалент цих затримок – це сотні тисяч доларів втрат. Бо милості росіян днями були змушені чекати і українські, і європейські, і азійські кораблі. Та справжній економічний таран росіяни здійснюють на українські порти – Маріупольський та Бердянський. В принципі, якщо дійсно блокада цих Керченського проліву продовжиться, то ці два порти просто зупиняться. На даний момент на вході та виході Керченської протоки стоять десятки суден. При цьому в російські порти кораблі переходять без зупинок. Очевидь, Росія намагається разом із Кримом фактично анексувати акваторію Азовського моря. Цього тижня в Маріуполі люди навіть на мітинг вийшли з вимогою до Росії випустити наших моряків із проханням до ОБСЄ, щоб місія взяла Азовську акваторію під нагляд. Коли росіяни почали навчання в наших територіальних водах, тут біля біля Маріуполя і біля Бердянська, ми звертались до місії ОБСЄ для того, щоб вони зафіксували, що є затримання, так, що є порушення. Вони тоді повідомили нам, що в них немає, власне, ну, їхні повноваження, так, їхній мандат не поширюється на Азовське море. І сказали, що якщо звернутися, нового року можна це зробити. Адже зрозуміло, що без міжнародної допомоги Україна російську блокаду не прорве. Руслан Сміщук, Вадим Ривун, Ігор Щепець. Подробиці тижня з Приазов'я.